дуже кидає так сильно, але вже саме строїться та поганяє. Дуже майся до нього. Він, бачу, блін, носиться по всій трасі. Тут, ну, так. Може, на спереді хтось тут дуже повільно їде. Так немає. Його всі справи обходять, ти бачиш. Тобто, напевно, фіня в тому, що тут дорога бачить очі, його там тіпає постійно. На ліве пристоївці. Може і так, але ж його теж коліги входять всі. Маєш. А про те, що у нього сліпа зона буде, знаєш, під ним. Ну так. Його краще боятися все-таки зліва, чи справа. Бачиш, яка дорога. Назад буде краще. Ні, це одеська тряса. А бачу, да? А я ще повертаю, да? Так, воно ще 77 км. Пако, трястись. До Одеси отсюда? Я не пам'ятаю. Наверное, 400 тисяч. 400... Ні, більше 400. Злишним, 480 чи що. Машину береже. Тут з такою дорогою, так. О, повертаю. Ого, диди. Та що ви за оком? Тихенько, просто то фура винувата. Він же його ходив справа. Так, да. Євка бідна в шокі. Вона, він її не бачив. Ну, він не бачив. Вона була в нього в сліпій зоні, так. Сохраним це відео. Сохраним? Не буду вдалятися це відео. Приблизься номер його, щоб було видно. Та виложить інтернет красавця. Зараз почитаємо. Носиться по всій трасі. І то вліво, то вправо. Ви ще їде не посеред дороги? Так. Це каже, що непонятно їде. Це він звикнув. Читай номер. Його лучше обійти. Зараз, ВХ 76.